Лише ідея, а вже стільки галасу. Тим більше на тлі російської загрози. Дипломи вишів ОРДЛО пропонують узаконити в Україні. Це ідея Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Зараз її поки що лише обговорюють, але вже можна прочитати між рядків. Імовірно, катастрофічна кінцева мета. Освітяни зараз побоюються, що йдеться фактично про визнання документів, виданих навчальними закладами, які контролюються терористичними угрупуваннями ДНР та ЛНР. Але є інша думка, що навпаки, це допоможе реінтеграції. Ганна Рибалка зібрала усі за і проти в цій темі. І знову ж таки, це лише пропозиція. Остаточного рішення немає, але, мабуть, як і диму без вогню. Серпень 2014-го колектив Луганського національного університету імені Шевченка ухвалює рішення про евакуацію з окупованого Луганська. Із захопленого російськими військовими міста терміново виїжджає 80% викладачів і приблизно стільки ж студентів. Уже за місяць, 1 вересня, заняття розпочинаються в підконтрольному Старобільську. Наш університет перший переміститься з окупованої території. 2020-го окупанти прибирають із назви університету ім'я Тараса Шевченка, а зі стели на вході серед білого дня збивають кобзарів барельєф. Повна антиукраїнська політика. Уроки в старших класах із предметами на зразок «Історія вітчизни» він описує одним словом – пропаганда. Марк родом із окупованої Донеччини, майбутній політолог. З класу 8-го я почав повноцінно готуватися до того, щоб виїхати і отримати нормальну, повноцінну освіту. Вона приховує обличчя і просить змінити ім'я та голос. Не маю права працювати в Україні по той простій причині, то що у мене ДНРівські документи. Міністерство здравоохранення ДНР Донецької Народної Республіки. Двуглавий орел і просто написано диплом на русском языке. У мене були можливості устроїтися на роботу, але коли узнавали мої документи, одразу ж відказували. Але тепер робота їй конче необхідна, адже віднедавна Тетяна вийшла заміж і з чоловіком переїхали до Маріуполя. Я вне політики. Я хочу, щоб у людей просто був мир над головою. І все. У кого-то життя закінчилося. Раді чого? Просто хтось виясняє відношення. Допомогти таким, як Тетяна, вирішили в Мінреінтеграції. До всіх документів, які видані окупаційною владою, відносимось однаково. Це окупаційна влада, і ми їх не визнаємо. Але це не означає, що люди, які там проживають, наші громадяни, наша молодь, і ми не можемо їх відсікати і не давати їм жодної можливості пройти атестацію, яка буде чітко впорядкована міністерством, і отримати шанс мати роботу в Україні. Закінчив виш із печаткою окупанта, маєш право підтвердити свої знання, вважає міністерка. Чернетку проєкту засвітили у мережі. Якщо за нею напишуть законопроєкт, всі, хто отримав освіту під контрольних Кремлю квазіреспубліках після 20 лютого 2014-го зможуть пройти атестацію. Її проводитиме Міносвіти. Досі таку можливість мали лише кримці. Це не про визнання документів. Люди, які свято вірять, не знаю, в руський мір, вони просто не відправлять сюди своїх дітей. Ці діти, якщо вони підросли і не хочуть сюди їхати, не поїдуть. Тривожний клич університетам-переселенцям першим дав Луганський національний. Протестного листа підтримали ще 17 закладів, які 8 років тому втекли з окупації. Атестація випускників вишів окупанта – перший крок до легалізації дипломів фейкових республік. У закладах вищої освіти на тимчасово окупованій території отримали дипломи та наразі навчаються тисячі російських громадян, представників Збройних сил Російської Федерації та українських громадян, членів незаконних збройних формувань, які вже скоїли військові злочини і продовжують щодня вбивати українців, зокрема студентів наших університетів, з числа військовослужбовців, учасників бойових дій. Після того, як ти прочитаєш це звернення, здається, що власне всі люди, які живуть в окупації з трансформованою свідомістю. Ті ж університети, там хтось відкрив, хтось їм дав там ліцензії, Міністерство освіти ЛНР, наприклад. Тобто ми отак по цепочці всіх визнаємо.
І здрасті, ми приїхали. Продукт масового ураження. Ректорка першого університету переселенця не підбирає слів, коли підсумки тижня запитують про освіту там, за лінією фронту. Пригадує події 2014-го, коли викладачам Луганського національного погрожували кадрові російські військові. Я їм кажу, що от діти, не можна сюди входити, це освітній заклад. А вони, ви що, ми ж вас захищати прийшли. Від України, від фашистів. Вони ж вас тут повбивають, вони вас будуть гвалтувати, ваших дівчаток, що вони несли? Діти з окупованих територій вступають до будь-яких вишів через освітні центри «Донбас-Україна» за спрощеною системою. Здають українську мову, історію України та профільний іспит. Тобто нині є всі умови, щоб заманити випускників шкіл на підконтрольну територію. Критикують ідею Ірини Верещук в опозиції. Зараз виявляється, що все, що вчили, в тому числі по історії так званого донецького народу, всіх інших міфів, рускомірної пропаганди. Все це начебто має визнавати українська держава. Такий вираз можна причинити добро. Монобільшість підтримувати законопроєкт про атестацію теж не поспішає. Добре, в нас не вистачає медиків. Беремо медика з вищою освітою, будь ласка, крок один – теоретичний екзамен, крок два – практичний екзамен. Після цього можна говорити про якусь атестацію. Що робити з дипломом про вищу освіту, там, умовно, будівельників, юристів, економістів, я собі не уявляю. Кинути рідне окуповане місто заради якісного навчання студент Донецького університету Олександр пригадує, як у 14-му виїздив із рідного окупованого Харциська. З батьком зібрали речі і змогли виїхати з окупованої території та переїхати до Харківської області. Та через хворобу бабусі, фінансові труднощі Олександру довелося повернутися до загарбаного міста. Але згодом, як і мріяв до окупації, вступив до університету у Вінниці. Саме туди переїхав Донецький національний університет імені Стуса. Коли навчався ще на окупованій території, там дуже інтенсивно агітували саме Донецьку Народну Республіку. Я не зламався тому, що я був патріотом і є патріотом України. Не знаю, як за інших, не знаю, що у них робиться в голові. Ректор Донецького національного університету імені Стуса каже, противитися новації викладачів-переселенців змушує ще й особисте. Вони хотіли працювати в Україні, а не бути, вибачаюсь, холуями сепаратистів. У Міносвіти ідею мінреінтеграції назвали небезпечною. Очевидно, вона не може бути реалізована так, як реалізована це по Криму. Ще 97-го Україна підписала Лісабонську хартію – документ про взаємне визнання дипломів європейських країн. Визнаючи дипломи фейкових квазі-республік, самі себе наражаємо на ризик, вважає екс-ректор Луганського вишу переселенця. І це може призвести до того, що інші держави відмовлятимуться визнавати наші дипломи, а наші виші заплямують свою репутацію. Історія, політологія, міжнародні відносини – це спеціальності для студентів в одному з так званих університетів в окупованому Донецьку. Десь між рядків – російська пропаганда. І коли в Києві, Харкові чи у Львові по дорозі до університетів наші бронзові кумири в освіті – історик Михайло Грушевський чи філософ Григорій Сковорода. А от в окупанта на п'єдесталі – чужа Україні історія. Ганна Рибалка, Вікторія Ковальова, Віктор Сніжко. Підсумки тижня.